Оскільки я зараз малюю на телефоні, я вирішила спробувати багато різних програм і розказати вам про них. Я пробувала ті програми, які ви мені порадили в інстаграмі. І звісно, що я малювала в них зовсім трошки, по кілька годин в кожній, в деяких не малювала зовсім, тому це лише моє перше враження щодо цих програм. І звісно, що я дуже багато чого про них не знаю, тому якщо ви малюєте в них довше, виказуйте своє враження, свою думку в коментарях. Ібіс – перша програма, яка спала мені на думку, коли я вирішила почати малювати на телефоні. Мені ця програма за функціоналом здалась дуже схожою на Photoshop. Є багато функцій, деякі з них платні. Також є реклама просто зверху полотна, яка трохи дратує, якщо чесно. І щоб отримати доступ до деяких пензлів, також прийдеться подивитися рекламу. Є всілякі лінієчки, в тому числі симетричні й перспективні. Є фільтри, корекції, розмиття. Функціонал доволі широкий і, як я й казала, схожий на програми на компі. Немає виділення прямокутником, що для мене просто шок. Тобто, так, мені розказували і показували деякі лайфхаки, як це можна обійти, але бляха, як можна було не зробити виділення прямокутником? Автоматично записую SpeedPaint, дуже зручненько. Програма нормальна, гарна така звичайна програма для малювання, я нічого поганого сказати не можу, але в той же час нічого суперкласного особисто для себе я також не знайшла. Тим не менш, програма мене влаштовувала і, мабуть, я би надалі продовжувала в ній малювати, якби не оцей коментар, де мені порадили спробувати Painter. Отож, Painter. Він сподобався мені набагато більше, і після цього я зрозуміла, що я просто мушу спробувати всі інші програми для того, щоб знайти ту, яка дійсно буде в моєму сердечку. Крута імітація традиційних матеріалів, дуже багато реально крутих пензлів, всі вони згруповані по папочках за призначенням. Боже, знали б ви, як я люблю групувати. Неймовірно зручно. Є також розмазування, яке гарно імітує реальне розмазування, не створює мила. Також дуже подобається інтерфейс, він простіший і лаконічний. А ще тут можна прикріпити рефи. Це просто нереально зручно. Оця функція – це просто моя любов, і такого я більше ніде не бачила. Також можна налаштувати, типу гарячі клавіші. Наприклад, я собі поставила так, щоб можна було віддзеркалити полотно, просто двічі торкнувшись екрану. Також дуже зручно можна налаштувати під себе якісь функції. Так само автоматично записує SpeedPaint, а завдяки тому, що рефи можна додати не на полотно, а просто поруч, ще й зручніше, бо ці рефи не потрапляють до SpeedPaint. Не знаю як кому, а мені завжди хочеться бачити SpeedPaint без рефів. В Painter почуваю себе набагато комфортніше, малювання йде в радість. В Ібісі я періодично дратувалася, коли не могла щось знайти, або воно працювало не так, як треба. Тут же такого немає. Із мінусів тут багато платного контенту. Щоб створити більш ніж 3 шари, треба платити. Щоб користуватись деякими функціями також. Проте, чесно кажучи, мені жодна з платних функцій не знадобилася. І навіть 3 шарів цілком вистачає. Але здебільшого це зумовлено стилем, в якому я працюю, і багатьом може знадобитися платний контент. Проте, якщо користуватися програмою постійно, можна й купити. Та й вартує це дуже мало. Далі в нас йде Medibang. Інтерфейс тут ще більш складний і наворочений, ніж в Ібісі. Дуже багато іконок. І, якщо чесно, мені це не подобається, бо на телефоні і так замалий екран, і хочеться весь його використовувати для малювання. А тут він увесь заставлений купою іконок. І так, я розумію, що їх можна згорнути і приховати, я знаю. Але під час малювання однаково прийдеться їх розгортати, і вони будуть займати місце. Запис SpeedPaint також є, але його потрібно увімкнути, він не є автоматичним, а також він записує якимись маленькими шматочками, а не цілим відео, їх потрібно потім об'єднувати. Пензлі не мають натиску, я наче малюю мишкою на компі, кінчик пензля не стає тоненький, і від сили натиску насиченість також не змінюється. Тобто вони взагалі не реагують ні на що. Я реально наче мишкою малюю. Чи це десь можна налаштувати? Не розумію. Якщо чесно, я взагалі не дуже розумію, як тут можна малювати, але давайте спробуємо. Список пензлів, як на мене, незручний, лише назва. Немає прикладу того, як він буде малювати. Тобто потрібно орієнтуватись чисто по назвах і завжди їх пам'ятати. Загалом пензлів дуже мало і вони максимально стандартні. Я такими майже не малюю в принципі. Головне, що є пензлик з зірочками. Єдиним, що мені здалось більш-менш придатним до малювання, це акварельний пензлик.
Поки одне тільки розчарування від програми. Наскільки я розумію, тут можна додавати свої пензлі, скачані з інтернету. Але, бляха, нащо, коли в інших програмах є реально круті пензлі вже за замовчуванням? І, наскільки я зрозуміла, тут немає можливості налаштувати гумку на якийсь пензлик. Сумно. При створенні нового шару тут є купа якихось варіантів і, чесно кажучи, я так і не розібралась, на що вони потрібні. Як на мене, тільки зайві складнощі. Процес іде дуже складно, і, якщо чесно, я почала дратуватися практично одразу, тому що все не так, як треба. В мене таке відчуття, що я малюю мишкою в пейнті. Єдине, що мені тут сподобалось, це ось ця панелька для вибору кольору і розміру пензля. Це дійсно зручніше, ніж в інших програмах. Функцій багато, але, якщо чесно, я не дуже розумію, на що вони потрібні, і мені дуже важко орієнтуватися і знайти саме те, що треба мені. В інших програмах такої проблеми не було. Там навіть коли багато функцій, вони якось дуже просто і логічно згруповані. Наскільки я розумію, це дуже популярна програма, і багато хто в ній малює, тому розкажіть, чому саме вона вам подобається. Мені щиро цікаво. Можливо, це в мене просто таке перше враження, дуже кепське, але, якщо чесно, немає жодного бажання пробувати ще й розбиратися далі. Перше враження, воно таки важливе. Sketches. Тут безкоштовним є всього один шар, і грошей він просить дуже багато, більше, ніж всі інші програми, котрі я поки що подивилася. Крім того, практично всі функції з шарами є платними. Навіть видалення шару є платним. Хоча, якщо він один, нащо його видаляти? Також я не знайшла піпетку, я не знайшла спідпейнту, мабуть, його тут немає. Тому, відповідно, спідпейнту малюнка також не буде, бо скачувати ще окрему програму для того, щоб записувати екран телефону, це занадто. Я не знайшла, яким чином можна очистити шар, окрім як витирати його гумкою вручну, це дуже незручно і дуже дивно. Також віддзеркалення полотна є платним. І, якщо чесно, малювати без віддзеркалення дуже важко, практично неможливо, як на мене. Пензлів дуже мало. В принципі, безкоштовного контенту дуже мало. Я не зрозуміла, чи можна тут повертати і крутити полотно, тому що я змогла його тільки наближати і віддаляти, але ж як без повертання? Дуже дивна програма, в якій немає практично жодних функцій, які мені потрібні для малювання. Я змогла намалювати тільки отакий скетчик, зрозуміло, що він не дуже добре вийшов. І взагалі один шар – це дуже велика проблема, тому що малювати все на одному шарі не вийде. Ви розумієте. Тобто є, звісно, стилі, в яких це прокатить, але я не бачу сенсу користуватись цією програмою, тому що безкоштовно в ній малювати практично нереально, а купувати її за великі гроші – нащо? Тобто, так, вона нормальна, в ній можна було б малювати, аби її купити, але нічого прям супер унікального і класного я не знайшла. А крім того, є дуже багато реально класних програм, які дешевші або навіть безкоштовні. Sketchbook. Просто ідеальний інтерфейс. Це те, про що я казала. Немає нічого зайвого, малюнок на весь екран. Іконок мало, їх легко сховати, їх легко знайти, дуже легко орієнтуватися і всі функції під рукою. Купа пензлів. Пензлі імітують традиційні матеріали. Це просто кайф. Тут є стільки різних олівчиків, купа олівців, просто купа, фарби, пастель, багато варіантів розмазування, яке круто працює, неймовірні текстури. І тут є такий самий пензлик, той самий, в який я закохалася в пейнтері. Є запис екрану, я просто у захваті, тут реально всі функції, які мені потрібні. Ця імітація традиційних матеріалів, вона просто неймовірно класна, ідеальна. Я, мабуть, такої крутої імітації ще жодного разу не бачила. Немає реклами, немає платного контенту, 118 шарів. Єдине, чого мені не вистачає, це можливості прикріплювати рефи, як у пейнтері, в яку я так сильно закохалася. Їх приходиться відкривати просто на полотні, на окремому шарі. Але в цілому це не проблема. Я думаю, що ця програма переплюнула пейнтер для мене, і вона є просто ідеальною. Мені не вистачає тут деяких речей, наприклад, прикріплення рефів, як я й сказала, або налаштування віддзеркалення піпетки на якісь гарячі клавіші, щоб мати до них швидкий доступ. Можливо, це є тут, просто я ще не знайшла, а можливо, його немає. Але в будь-якому випадку я програмою дуже задоволена, краще за сьогодні. Clip Studio. Вона є платною і безкоштовно нею користуватися можна лише годину на день. Я таки бачу вперше, прикольне рішення, тут навіть таймер зверху є, скільки часу пройшло.
відлинювати від роботи більше не вийде. Програма дуже схожа на Photoshop, схожий інтерфейс, дуже багато функцій, знов таки багато іконок, але на відміну від Medibang, як правильно, на відміну від нього, тут набагато зручніше саме мені орієнтуватися, все якось дуже лаконічно і логічно розташовано. Програма виглядає дуже так серйозно, і, мабуть, для тих, хто професійно займається малюванням на телефоні, це дуже підходяща, крута програма, особливо якщо розібратися в ній, там полазити по всіх функціях і так далі, буквально багато. Це не та програма, в яку можна просто зайти і одразу почати малювати. Ну, мені так здається. Треба прям сісти, розібратися де-що. І якщо ви шукаєте якусь реально серйозну програму, таку типу Photoshop, але на телефоні, це воно. Але якщо купити, бо, мабуть, година на день, то замало для роботи. Але оскільки в мене в пріоритеті простота, швидкість і прикольні пензлі, це трошечки програма просто не для мене. Hayon Sketches – це єдина програма, якої немає в Google Play, і її потрібно скачувати якось інакше з Google Chrome, але мене дуже просили її подивитися. В принципі, програма непогана, тут, до речі, кількість шарів залежить від розміру полотна, що дуже логічно, чим більше полотно, тим менше у вас буде шарів. Багато пензлів, вони також згруповані, це круто, я люблю, коли все згруповане. Тут є режим для лівшів, я таки бачу вперше, і це доволі прикольно. Коли ти його вмикаєш, то всі панельки і іконки, які були з лівої сторони, перекидаються направо, щоб ти, малюючи, не затуляв їх рукою. Мені ніколи це не заважало малювати, те, що іконки знаходяться зліва, але тим не менш дуже прикольно, що про лівшів думають, мені приємно. Як на мене, текстури не такі прикольні, як в тому ж скетчбуку, але також імітують традиційні матеріали і в цілому непогано. Наскільки я розумію, запису Speedpaint тут немає. В цілому доволі простенька, приємна програма, гарні пензлі, малювати можна і доволі комфортно. Але нічого прям суперкласного, цікавого, унікального для себе я не знайшла. Пінап. Я не знаю, на що ви просили на це подивитися, тому що я б не сказала, що це прога для малювання. Там не тільки малювання, там є розмальовки, там є якісь спідпейнти, типу туторіали, з якими можна повторювати, там є стрічка з роботами інших людей. Ну, така собі маленька соцмережа. Для малювання там практично нічого немає, тому що там самий мінімум функцій – це шари, пензлі, заливка і гумка, і все. Там більше ніяких функцій я не знайшла. Ну, тобто так, там можна малювати, але я б не стала. Для мене це замало функцій. Так, отака я прискіплива, то мені багато, то мені мало. Але я доволі надовго там зависла, просто передивляючись якісь малюнки, спідпейнти і так далі. Але тим не менш, програмою для малювання я це не сприймаю. Просто якщо вам хочеться якось порозважатися, вам нема що робити, в принципі, можна там полазити, подивитися. Отже, підводимо підсумки. Найбільше моє розчарування – це Medibang, бо це доволі популярна програма, в якій багато хто малює, і я мала певні очікування, але, на жаль, ця програма виявилася зовсім непридатною для малювання, на мою думку. Всі інші програми плюс-мінус нормальні. Всюди є свої плюси, свої мінуси, окрім хіба що Sketches. Він також не дуже придатний до малювання, в будь-якому випадку його безкоштовна версія. В цілому я вважаю так, якщо вам потрібна якась легка, проста програма, особливо для скетчів, для швиденьких малюнків, то це буде або Painter, або Sketchbook. Крім того, там дуже крута імітація традиційних матеріалів. А якщо ж вам потрібна якась більш серйозна програма, така типу як на компі, типу Photoshop, щоб малювати там якісь робочі або повноцінні роботи, то це буде або Ibis, або Clip Studio. Ну, можливо, Medibang, якщо вам воно зайде, я не знаю. Як я й сказала, це лише перше враження про програми, і малювала я в них досить недовго. Тому якщо ви на постійній основі працюєте в цих програмах, пишіть своє враження, свою думку, розказуйте, в чому я не права, мені буде дуже цікаво почитати.